24 вересня в залі Шостинської міської центральної бібліотеки відкрилась виставка робіт Ганни Лакіс. В експозиції представлені роботи художниці, картини, виконані з різнокольорових стрічок, декоративний посуд. 24 вересня в залі Шосткінської центральної бібліотеки відкрилася виставка, присвячена роботам Ганни Лакіс. В експозиції представлені роботи художниці, картини, виконані з різнокольорових стрічок, декоративний посуд. Натюрморт з різнокольорових квітів, вишиті полотна, що оригінально монтовані в картину, портретами із жінок в одязі кінця 19 століття. Всі роботи захоплюють розмаїттям кольорів, витонченими контурами та об'ємністю зображень. Також на виставці можна побачити предмети посуду, які прикрашені складними вишитими візерунками. Вся експозиція дозволяє глядачеві поринути у світ яскравих фарб, захоплюючих квітів, людей, птахів, опинитися серед рукотворних витворів мистецтва, близьких та знайомих кожному відвідувачу виставки. На цьому я прощаюся з вами. Нехай щастить!